повний крах Німеччини у Першій світовій війні проклав шлях єфрейтору Гітлеру до необмеженої влади не тільки в Німеччині, але й невдовзі у великій частині захопленого європейського континенту. Так само, наскільки повний крах Радянського Союзу в холодній війні відкрив шлях до президентства в Росії для Володимира Путіна. І головний рецепт успіху двох диктаторів – це почуття реваншизму двох суспільств – німецького та російського – після глобальних поразок у цих війнах. Крушення Совєтського Союзу було крупнішою геополітичною катастрофою віка. Для російського ж народу воно стало настоящей драмою. Десятки мільйонів наших сограждан і соотечественників оказались за пределами російської території. І це завершилось певним путчем, ув'язненням Гітлера, судом над ним, який він використав як трибуну для поширення своїх ідей. І це справило колосальне враження на судді. Вони видали йому, суддя дав йому 9 місяців тюрми у фортеці Ландсберг, в якій він написав свій цей «Mein Kampf». А другий етап, коли він вийшов з в'язниці, він зробив акцент на боротьбі легітимній за владу. Він став знаменитий, йому почали жертвувати великі суми грошей люди із найвищих кіл німецького бізнесу, сказати б зараз, сучасною мовою, промисловці німецькі, які побачили в його цій програмі, його промові, в його книзі та, якусь нову ідею для відродження Німецької імперії, відповідно ремілітаризації Німеччини, що давало теж великі можливі, відкривало можливості для прибутків отримання цими великими корпораціями. Похоже, чувство такої покинутості, обездоленості, потери родини. Да, ее распада и на ее обломках возникновение чувства, что родина потеряна, как сверхдержава, как некое имперское начало. Конечно, в Германии это тоже было, это же тоже развалившаяся была империя Вильгельма. Да? Но то есть, по итогам ее возникла республика. То есть, что изменилось? Равно как и в Советском Союзе, изменился строй, потеряна была идеология, от нее отказались. Вот это, безусловно, двигало настроениями людей, и Путин оседлал их, и, безусловно, этим воспользовался. Немецкий фашизм, германский фашизм в свое время, это все-таки было идеологическое течение. Оно имело свою идеологию. Да, это была страшная, нечеловеческая, ужасная идеология, за которую потом они были осуждены, идеологи фашизма, во время Нюрнбергского процесса. Парадоксально, что расизм – это все эти признаки, только без идеологии. В чем смысл войны с Украиной? В том, что Украины нет. Ну, один из, так сказать, возможных, одна из возможных мыслей, которая в голове, например, у Путина. Что это недогосударство, что... Но это же все оценки твоего противника. А что ты, собственно, хочешь сделать с этим? Для чего ты начинаешь войну? Єдина відмінність двох диктаторів полягає в тому, що Гітлер до своєї влади йшов довго та цілеспрямовано. На Путіна ж просто вказав палець згори у закритій напівмафіозній структурі під назвою КДБ. Згодом всі заяви, керованого кремлівськими політтехнологами Путіна, полилися рясним єлеєм, настраждаючи за великою імперією душі російських громадян. Він к власті не йшов. Він виконував прикази. Ему эту власть вручили на блюдечке с голубой каемочкой. Он еще ее от себя отпихивал, потому что, то есть, боялся, что это его похоронят. Я считаю, что когда поэтому Путин там говорил всякие словечки, он же там не только про эти вот там, значит, внедрение произошло успешно говорил, но у него были и другие проговорочки по Фрейду. Он там говорил о том, что я вот тут прикован к галерам, значит, вот там, или там, как святой Франциск окучиваю, значит, этот свой участок, и вы должны. Ну, то есть у него такие вот вещи прорывались. Это же тоже, значит, с глубин подсознания что-то такое всплывает. Престарелый Ельцин, в гроб сходя, привел к власти, то есть вручил фактически ключи от Кремля Путину, и престарелый Гинденбург, входя в гроб, значит, привел к власти Гитлера. Хотя оба они не были, скажем так, почитателями своих наследников, а действовали под влиянием окружения, в том числе Гинденбург под влиянием сына, а Ельцин под влиянием дочери. И
И дальше начинается реванш, да, преступный реванш Гитлера и Путина. Тут есть, дальше идет много разного. Ну, например, Гитлер был человек гораздо более яркий в плохом смысле этого слова. Оце було коло таких старих аристократів, монархістів та президент Гінденбург. І ще вони переконали Гінденбурга, що треба, який був стареньким дідусем, але який був символом старої Німеччини, оцього кайзерівського райху. Що треба все-таки призначити оцього богемського єфрейтора, як вони називали Гітлера, та між собою, так мов, зневажливо цього богемського єфрейтора, треба призначити канцлером, що він гарно меле язиком, що ми його призначимо, але господарювати будемо самі, бо господаря призначили ми. Меншенрехте – це штарені рехте де штатес. Энергичный, деятельный, заводной, значит, способный, умеющий создать такое же заводное и энергичное окружение, и он действовал чрезвычайно быстро. Он даже в течение фактически 1933 года полностью уничтожил демократию и просто свою персональную диктатуру устроил. Путин медленно, он такой российский все-таки чиновник по ментальности. Значит, кроме этого, про него говорят, что он сиборитый, человек ленивый, достаточно трусоватый, боящийся взять на себя ответственность. Но он все делал чрезвычайно медленно. У него очень много было оппонентов. Германия 20-х годов это был... Берлин, это, так сказать, был бастион либерализма, вообще говоря, да? Бастион либерализма, то есть это было самое свободное государство, самый свободный город в Европе, который бы посоперничал с Парижем, Лондоном и так далее. Ну, настолько все было. Веймарская республика, ну, это было наследство проигрыша в войне, там, какого-то, знаете, фрустрации, которую испытывала немецкая аристократия, политэстеблишмент, культурная общество, богема и так далее. Эти вот люди такого типа, как Гитлер, как Путин, до речи, потому что они были никто до того, как стали керівниками держав. Эти люди, они имеют одну рису спільну. Вони дуже чіпко беруться за владу. Вони дуже гарно нею розпоряджаються, гарно в сенсі для себе. Вони створюють надзвичайно стійкі структури своєї влади і вже ніким з неї не діляться. Вони дуже швидко прибирають конкурентів. Вони починають боротися за довічну владу на другий день після отримання цієї влади. Будучи призначеним наступником та отримавши заповітний статус ВО президента Росії, Володимир Путін чудово розумів, що для того, аби позбутися небажаного префіксу ВО повноцінному президенту Росії 2000 року, як і канцлеру Німеччини 1933-го, треба виграти вибори. Виграти із тріумфом. Недовго думаючи про рецепт перемоги, Володимир Путін вирішив просто повторити передвиборчу технологію нацистів. Для створення відчуття абсолютного страху в суспільстві офіцери ФСБ почали підривати будинки в Москві, Волгодонську та Буйнакську. Загинули 307 людей, 1700 було поранено. От як для Гітлера, ключовим событием, которое помогло его сформировать изуродовать сознание немецкого народа, был поджог Рейхстага. Для Путина это были взрывы домов в Москве. Причем, вы знаете, меня больше удручает не отношение так называемого глубинного народа, вот тех людей с российских регионов, которых сейчас и набирают в мобики, а в общем так называемого цвета нации, московской интеллигенции. И у многих людей возникло ощущение, что ну вот этот пришел лидер, который он сейчас вот поведет нас в светлое будущее. И вот бороться с этим на самом деле тренде было практически невозможно. Посмотрите там Чеченская война, посмотрите Норд-Ост, посмотрите Беслан, посмотрите там дело ЮКОСа, посмотрите там убили Политковскую. Ну да, ну как-то это касалось очень небольшого количества людей. Вот это вот, как говорил Жванецкий, очень тонкий слой интеллигенции. Вот, да, понятно, что он стал больше, чем в Советском Союзе, но все равно основная масса, она, в общем, чувствовала себя достаточно комфортабельно. И вот дальше был период бешеной раскрутки, бешеной его медийной возгонки,
который это медийная раскрутка включала и спецоперацию со взрывами домов, и начало Второй Чеченской войны, и полеты на истребители, и погружение под воду, и позирование в военно-морской форме на борту какого-то военного корабля, рассекающего суровые воды Баренцева моря. И прочее, и прочее, и прочее. Постоянное его появление на публике, короткие реплики, преисполненные такого, знаете, соленого солдатского юмора. You tell me, what happened with the submarine? Она утонула. Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем, и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно. Пожалуй, главную роль в этой истории играл Михаил Лесин, тогдашний министр информации, печати, телерадиокоммуникаций. Человек, который впоследствии загадочным образом погиб в Соединенных Штатах. По моей версии, он был убит российскими спецслужбами после того, как по личным соображениям решил посотрудничать с американскими правоохранительными органами и поделиться с ними всей имевшейся у него информацией относительно того, как устроен Кремль, как устроены денежные потоки. Коррупционные денежные потоки, которые текут в Кремле из Кремля. Когда на смену Ельцину пришел Путин, и это все аккомпанемент взрывов домов в Волгодонске, в Москве, там вот это все, вот это вся, все эти трагедии, и ковровых бомбардировок Грозного, ну тут не надо было быть там Никколо Макиавелли, чтобы там разобраться во всех этих хитросплетениях. Было понятно, что происходит что-то страшное. Вообще-то, слова Путина о том, что не бывает бывших сотрудников КГБ, для меня были сигналом. Я уже говорил что-то в отдельных интервью, когда была трагедия Курска. Вот эта путинская, она утонула. Тоже для меня было таким резонирующим. Мой Вальдемар, ты достойный ученик. Выиграть выборы только на одной спецоперации по подрыву домов. На одной крылатой фразе о сортире и на одной войне на Кавказе. И в дальнейшем регулярно инспирировать новые теракты для поддержания чувства абсолютного страха в головах своих граждан. Это достойно уважения. Да, мой фюрер. Но прошу заметить, что чувство страха необходимо было поддерживать все 23 года моего нахождения при власти. Это и Норд-Ост на Дубровке в 2002-м. Там погибло 174 человека. И Беслан в 2004-м. 333 заложника. И теракты в метро, в аэропорту Домодедово в 2010-м и в 2011-м годах. Тогда погибло еще 40. Я уже не говорю о более мелких спецопераціях. Про Мюнхенську пивну, в якій розпочинався політичний шлях майбутнього німецького фюрера, сьогодні знають усі. Як і про те, як на початку своєї політичної кар'єри німецькі нацисти цілеспрямовано підпалили будівлю німецького парламенту в Берліні для того, аби згодом звинуватити у підпалі своїх політичних опонентів і конкурентів, насамперед комуністів, а також представників соціал-демократичних партій. Я вважаю, що порівняти Гітлера з Путіним – це робити комплімент Путіну. Тому що Гітлер, Путін не дотягає до Гітлера. Тому що все те, як не як, що зробив Гітлер? Гітлер зміг змодернізувати Німеччину. Гітлер потворив Німеччину величезну економію і на цій основі збудував величезну армію. За Гітлером стояла величезна економіка. Одна з найбільших економік у Європі. За Путіном нічого не стоїть, велика бульбашка. Звичайно, він має там нафту, газ, він може ті речі якісь робити в Вірні. Йому дісталася система, в якій президент країни може сказати, от я хочу бачити своїм спадкоємцем такого. Цей президент не має рейтингу, але всі голосують за того, кого він висадив. Кому б це не сподобалося. Друга, у нього взагалі була така радянське уявлення про те, що таке влада. Що влада – це абсолютне керування.
Третє, він так чи інакше був президентом номенклатурної олігархічної країни. Для того, щоб контролювати таку країну, треба стати царем. Четверте, і номенклатура, і олігархи абсолютно не хотіли займатися політикою. Вони хотіли грошей, і щоб хтось гарантував їм те, що їхні гроші у них будуть. Путін готовий був це зробити. Примітний факт. Ще у серпні 99-го року до терактів у Москві, Буйнакську та Волгодонську рейтинг Путіна становив лише 31%. У січні ж, після початку повноцінної війни з так званими терористами у Чечні та фактичного знищення Грозного та десятків інших населених пунктів Гірської Республіки, рейтинг Путіна стрімко зріс до 84%. У березні 2000-го відбулися вибори президента Росії, які Путін виграв в одні ворота. Було величезне замовлення російському суспільству на тверду руку. І, власне, Путін результатом цієї твердої руки. Звичайно, Путін не має тої харизми. Путінська ідеологія, вона не є така виразна. Все-таки в Гітлера це була дуже цільна ідеологія. Але це в часи тихізму, коли 30-ті роки це було дуже цільне. Путінська ідеологія розмазана, немає все. Там і православ'я, і фашизм, і імперіалізм, знаєте, все намішано, таке еклектично, і дуже характерно для нашого суспільства. Друга світова війна була розв'язана Гітлером як попытка реванша за пораження Германії в Першій світовій війні. І також вот эта Четверта світова війна розв'язана Путіним як попытка реванша путінської Росії, наслідниці Совєтського Союзу, за пораження Совєтського Союзу в Третій світовій війні. И сейчас уже очевидно, что он потерпел стратегическое поражение после того, как его провалился блицкриг в феврале-марте 2022 года. Ясно, что он проиграл. Если я захочу, за две недели возьму Киев. Вот то, о чем писал в своей книге «Как убить дракона» Михаил Ходорковский, о чем мы постоянно с ним, как говорится, говорим в наших интервью и статьях, о том, что будущее у России, если оно есть, это отказ от империи. На самом деле Россия должна стать национальным государством. А я об этом, кстати, писал еще в 2006 году в статье «Русская политическая нация». А это процесс, когда этническая составляющая уступает место национальной идентичности. Вот как вот там в Украине сегодня, понятно, что люди разного этнического происхождения являются украинцами. В России это не случилось. Империя не место в 21 веке. И только ликвидация вот этого имперского центра управления и вообще всего, вот всей этой имперской модели управления, это шанс, повторяю, шанс у России на цивилизованное будущее. Позачергові вибори листопада 1933 року, оголошені після підпалу Рейхстагу, дали просто надзвичайні результати і для німецьких нацистів. Якщо в березні на планових виборах до німецького парламенту партії Гітлера не вдалося отримати навіть більшості голосів, взявши лише 288 мандатів, то 12 листопада став просто тріумфом партії НСДАП. Після вигнання з парламенту та заборони нібито за його підпал німецького комуніста Ернста Тельмана та німецького соціал-демократа Отто Вельса, націонал-соціалісти Гітлера отримали абсолютно всі місця у Рейхстазі – 661 мандат. Загальна підтримка – понад 92% голосів виборців. Знакова деталь – за Володимира Путіна 26 березня 2000 року проголосували 39 мільйонів 740 тисяч росіян. За Адольфа Гітлера у листопаді 33-го року віддали свої голоси 39 мільйонів 655 тисяч німців. Цікава нумерологія, чи не так?